Привіт! Сьогодні наша історія називається «Поганий зір». Любі друзі, а чи знаєте ви, що дельфіни живуть не тільки в морях, але і в річках? Їх називають річковими дельфінами. Але у цих тваринок є одна вада – поганий зір. А тепер тільки уявіть, тварина з поганим зором та ще й в каламутій річковій воді. Ось і справді проблема. Так, дельфінам важко взагалі щонебудь розгледіти, але наш люблячий Бог наділив річкових дельфінів іншими чуттями, які допомагають їм орієнтуватись під водою. Бог допоможе вам у житті. А чи знаєте ви, хоч у річкових дельфінів поганий зір, зате у них чудово розвинений слух? Сьогодні наш біблійний вірш записан Буття 27:1. Коли Ісаак постарів, і притупився зір очей його.